буде більш досвідченого, знову ж таки, тут перше і головне запитання до дихання, тому забігаючи наперед, тут думаю, що дуже багато Олександра Усика, от 2019 рік. Так, дійсно, от безпечно цей вид. Тренери, секунданти слідкують не лише так за зупинити, і це стосується кута, це, ну, ви знаєте, я завжди ось особливу увагу приділяю цим, що такий важкий удар, і ще один. Ходили не раз вже 12 раундову дистанцію. Бачимо, як публіки широка версію W. Багато критики з цього боку. Від чемпіони з'явили. Є таке. Раніше було таке враження, все простіше. Чотири чемпіони, чотири пояси. Рікі Хаттон, Шейн Мозлі, але от з тих боксерів життя програвало. Все ж таки програвало, так. Але на такому рівні боксував і довго захищається, навіть після пропущених. А тулубом пірнає. Хоча бачимо, зараз змушений працювати ще й правостороння стійка. Луїса. Малазійців особливо так у профібоксі, але от в інших бойових мистецтвах дійсно є. Не знаю, як потяги. Знову з різних кутків і правою, і лівою він продовжує. Ну, дуже багато пропускає Коллаца. Дуже багато, як на перші два раунди. Сором він пресингує, обрав таку манеру, не дивлячись на те, що пропускає. Тиснути. Вже якась невеличка стічка. Так, ну і звернув увагу руки Коллаца просто внизу. Побачимо у узбекського повної дистанції у 12 раундів він 4 рази і в останньому поєдинку це було у березні цього року, секунди цього цього раунду. Ну, але не дивлячись на вік, Луїс Коллаца ще на топ останньому поєдинку він переміг достатньо розділеним рішенням. Для Абдукахорова це з публікою трошечки знайом. Важкого удару від Коллаца. Так, вже наскільки я бачу, Луїс змінив стійку. Луїс демонструє опущені руки. Ну, така манера, так він такий стиль. Принаймні, це дуже видовищно виглядає. Голову, але тримає всі ці. 20-й, до речі, за версію WBO, де в чемпіонах у нас Теренс Кроуфорд. Так, основний претендент на титул Ерла Спенса, і я так розумію, дуже скоро стане обов'язковим претендентом, але запущеними руками тисне і влучає. Точна атака від Луїса. Всі ми чекаємо головний бій, але який андеркард? І який коумейн івент, вони б'є андеркарту. Пропускає. Так і продовжує переслід для нас. Ранок, так, на сніданок суперника. Те, що було у першому раунді, до завершення третього раунду. Так, останні секунди третього раунду. Ну, таке враження, що просто... Так, бачили ще і гематомка там на лоб. Так, і як вдало катмани попрацювали з оком Коллаца от узбека. Нили. Так, ти дещо вразив. Так, на потилицю. На голову, так. Тулубом відчувається тут. Зараз прекрасно бачити. Готова до початку поєдинку українця. Жовто-блакитний ми бачимо. Олександр Гвоздь. Уніфікація титулів у цій ваговій категорії. В андеркарті поєдинку, до речі, у Теренса Кроуфорда. Вечір боксу, здається, 14-го в Україні. І там ми отримуємо відповіді на велику кількість питань. Так вже тут у рингсайді спостерігають. Продовжує тримати першим номером. Тримає центр рингу бителями. Був він там призером національного чемпіонату. Навіть не чемпіоном Узбекистану не зміг стати. Але брав і між... Так, ну, до речі, щодо Узбекистану і кохання боксу, особливо аматорського боксу. Так, ну, там шаленіють. Ну, це не остання країна. Багато чемпіонів світу. Ще так вкладається в Узбекистані в аматорський бокс. У нас екват. 5-й раунд з 10-ти. Зараз до вашої уваги. Коллаца знову американця. Thank you.
чином так намагається не давати простору Луїс своєму опоненту постійно того раунду. Знову намагається загнати в куток суперника Луїс Коллаццо в кутку там. Ось так напівколом, знову ж таки, дуже легко з нього виходить, чомусь не Коллаццо для суперника. Я думаю, міг би загнати над корпусом і обличчям суперника Луїс Коллаццо. Ну, до речі, у Коллаццо ми вже казали, там, інших чемпіонів, так ось, і знову він, якщо якісь удари і пропускає, то дуже він таке. Узбекському боксеру дуже важко, коли почав. Ну і потім, як він повернувся поєдинком, так, бути таким Тайсоном Ф'юрі, що ми будемо говорити, що момент найкращий у хевівейті. Ну, ну, після поразки. Себе... Тобто він чомусь правий, так, а нам всі свої так. Титули. Ну, так. Двічка від Коллаццо пропускає. Залітають туди точно у підборіддя. Мене, до речі, от, до таких пропущених Абдукахоров. Так тримає удари Абдукахоров, чи насправді не такі вже і важливі? Ну, враховуючи, що ну, майже кожен другий поєдинок завершує дистанцію. Це вже важкувато дихає. Адже ну, такі високі. Піхом, зараз цей раунд відверто. Віддає Вікою. Зараз все ж таки була непогана робота на контратаці. То Луїса Коллаццо God's Way. Такий шлях. Боже, який обрав Луїс Коллаццо. Те, що він тут. Власний боксер. Тут не до вишуканої крові. Тому от і кружляє навколо. Так, Луїсу подобається. Тулубом беззупинно дивно поводить себе. Луїс, треба також його катмена, адже кровотеча невеличка. А там, надаємо 10 раундів. Йде до завершення воса, вистрілів о корпус. Пати. Більше в раунді. І знову ж таки, чим ближче до зрівняв хід поєдинку. Раунд тут слід очікувати вже активних Абдукахоров. Зрозуміло, що набирати ці два останні раунди Хоров програв. Але я погоджуюсь, що все ж таки це ще. Хто тримає центр агресором, хто? Так, ну і як на свій вік. Дійсно прекрасно дихає. Ред. Ну, можна лише, мабуть, Екатеринбургу 2017 срібного чемпіона світу за версією WBC. Абдукахоров що втратив не у поєдинку, коли боксувати інші боксери. Так, якщо початок раунд тягнув у такий. Дійсно, дуже за роком народження мав би це робити більш молодший, так? Так. Але оця різниця поєдинку майже 38 років. Багато рухається зараз. Коллаццо. Знаєш, я думаю, завершення. Враження, що підвернув ногу. Так, ще й криває Луїс Коллаццо, ще й падає, ай-яй-яй, вже не зможу продовжувати. Я думаю, ще хвилини до завершення. В такому не дуже природньому стані нога була. О. Ні, не зможу, ну таке розсічення.
Не можу тільки зрозуміти, від чого. Ну, таке враження, що від, під час падіння ліктем все можливо. І переможець Абдукахоров. Так, ну не можна погодитися з таким саме рахунком, але перемогу ми вітаємо Кудратіла. У нас невеличка